Із записів військових на сторінці Толмачової у мережі Фейсбук відомо, що жінка врятувала не один десяток життів українських воїнів. Її прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, бронежилети, одяг, ліки, комп'ютери допомагають та рятують ось уже півтора роки. За цей час жінка зібрала та відвезла в зону АТО сотні тонн допомоги. Я смотрю и читаю, я уже наизусть знаю каждую вот подпись. Я все равно, и у меня моментально проходят, вот знаете, вот картинки все, каждого человека. Вот Тео командир, да, Девольт командир, там, и уже сразу у меня там, ага, Девольт, то, вот там мы были, вот там помогали, там то делали. Мабуть, такі люди, як Юля Толмачова, і завдяки таким людям, як Юля Толмачова, ми отримаємо перемогу. Перемога буде однозначно за нами. Я захоплююся Юлією. Вона віддана, вона готова ризикувати своїм життям. Юлія Толмачова не раз потрапляла під обстріли, проте жінка відчайдушно продовжує виконувати замовлення військових. І ще 10 днів вона в АТО. Толмачова стала живою легендою спротиву російській окупації. На позиції лісник в Авдіївці, це стара Авдіївка. Там тоже, там обстреливали конкретно, вот они лупили по минометам по селу, 12 часов дня. Дома полыхают, горят дома, раненых кучу жителей. И они все равно продолжают стрелять не по позициям, а они стреляют по мирным жителям. Я не знаю, может это тактика такая, чтобы потом говорить, что это украинцы обстреляли. Они попали в нашей машине под обстрел и вырвало двери в будці. И вони мчать звідти, тому що гради падають, і вони просто петляють. І вона кричить водію: «Зупинись, там посилка упала, треба забрати». Водій каже: «Невже ти не розумієш, що ми тут можемо залишитися назавжди?» Каже: «Ну як ти не розумієш, там чиясь посилка, її треба забрати». Минулого тижня у жінки раптово відкрилась виразка шлунку і почалась внутрішня кровотеча. Толмачова втратила свідомість, її знайшов син, який випадково повернувся додому. Юлію терміново відвезли до лікарні. Потім кілька днів Толмачова перебувала у реанімації, а оперувати жінку лікарі одразу не могли через низький рівень гемоглобіну. Сьогодні стан волонтерки покращився, проте щохвилини є ризик повторної кровотечі. Кошти на лікування Юлії Толмачової можна переказати на особисту картку волонтерки у Приватбанку 41 49 62 58 10 32 73 69.